Так голосували торік. Загінний газ, сотні правоохоронців і розлючені виборці. Тому на 5 дільницях результати так і не вдалося встановити. А це вже сьогоднішнє переголосування. Все мирно і спокійно. В халатиках хтось шкутельгаючи йде до свого заповітного бюлетня. Я в лікарні тут лікуюся. Виборців скосив дивний вірус. Двічі на найбільшій дільниці столичного 223-го округу розташувалися в лікарнях. Працівник однієї з клінік розповідає, під час виборів хворих тут раптово побільшало. Лежали в нас люди в цій, пенсіонери спеціальні, типу підліковують і не знаю. Щоб потім прийшли голосувати. Ну так, так, так. Ці втомлені літні люди як один називають свого обранця. Це скандальний політик Віктор Пилипишин. Я Віктор Пилипишин. Я пропоную план виходу з кризи мирним шляхом. Та свій вибір люди пояснити чомусь не можуть. А це відео може пояснити реальні причини голосування за потрібного кандидата. Це Обухівський рулон. Саме так жартома прозвали бюлетень 223-го округу. Ось такі от. Величезні. Його розмір – 1,20 м. Бо ж на ньому вмістили рекордну кількість кандидатів за всю історію виборів. Аж 70 бажаючих на один депутатський мандат. Як можна серед такої великої кількості вибрати людину? Головні конкуренти тут – свободівець Юрій Левченко та наче провладний Віктор Пилипишин. Його тогорічна перемога була настільки дивною і схожою на фальсифікацію, що Центвиборчком заявив, результати того голосування визнати неможливо. Ганьба! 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 А це, наприклад, спецдільниця столичної залізничної лікарні. Схоже, на залізниці лютує епідемія. Під час виборів людей на лікарняних ліжках побільшало втроє. Ми голосуємо за тих, хто нам потрібен. І все. Тут голосувати мають право усі, хто знаходиться на стаціонарі. Та місцеві активісти переконують, у цю лікарню за останній тиждень раптово злягло щонайменше 100 чоловік. 70, по-моєму, чоловік. 68, а потім 170. Ну, здесь це ж... Причину такої пандемії пояснює свободівець Олег Гелевей. Зараз йде просто подвійне голосування. Я думаю, що це зроблено спеціально для того, щоб сфальсифікувати результати виборців. Та хворі з усієї України наче змовились. З усіх 70 кандидатів обирають саме Пилипишина. А можете от ключові деталі програми розказати? От які саме вам сподобалися більше всього? Хтось за євроінтеграцію, а от Валентина з червоної мотовилівки за очі. За Пилипишина. А чого? Ну, тому що мені подобається. А можливо, програма його? Я повірила в нього. Мабуть, очі такі. З однієї з подібних спецдільниць до програми «Гроші» потрапив лист. У ньому працівники Центрального госпіталю МВС України переконують, до них масово звозять міліціонерів. Іде масове поступлення сотрудників райотделів міліції Києва по направленню в поліклініки ГУ МВД Києва, якоби для проведення диспансеризації. От центрального госпіталя должны обеспечить как минимум 400 голосов за Пилипишина. У центральному шпиталі офіційну інформацію ніхто не підтверджує. Та працівники зізнаються, голосування тут буде масовим. 100 гривень до вибору, 100 гривень після вибору. За що? За те, що проголосують. За того? За Пилипишина. А от в окрузі 194 на Черкащині виборчі технології менш оригінальні. Прилечений на любов. Юний Орел теж відзначився не по-юному, а по-дорослому. Вирішив виборців оформлювати на роботу, але на яку приходити не потрібно. По-класки працювати агітатором, так? І отримати за це 200 гривень. Ну, але сказав, що агітувати не треба, просто получиться за те, що за нього проголосують. Правильно? Ну, о. Та що там? До виборів формували навіть спеціальні комітети, в яких готували майбутніх агітаторів і виборців. Знову ж таки, судячи з листівок на столі за співучого ректора. Ви теж отримуєте зарплату з бюджету. Як ви маєте право тут проводити агітацію? І в самому місцевому комітеті виборців зізнаються, про порушення знають, але нічого не можуть діяти. Багато було повідомлень про підкуп, правоохоронці
не реагують як слід. А от на 94-му окрузі боротьба триває за пайки. Он в машині гроші, мішок гроші. Так скандально відомий народний депутат Олег Ляшко тріумфально викриває цілу машину з подарунками для виборців від провладного депутата Андрія Бадаєва. Я Бадаєв Руслан Геннадійович, депутат Київської обласної ради. Останній лише нещодавно роздавав оригінальні подарунки дідусям і бабусям. Безкоштовний плід, щоб грітися узимку. Експерти вже назвали ці вибори одними з найпродажніших. Лише в Обухові було нараховано не менш ніж 700 порушень. Та незважаючи на все, Центральна комісія запевняє, вибори пройшли як по маслу. І поки підрахунки голосів тривають, вже очевидно, лідери голосування з 5 проблемних округів – це герої нашого сюжету. Бо ж тут перемогу отримують найзаможніші.